Лісосмуга на околиці Дніпра, периметр між деревами й досі огороджений червоно-білою стрічкою. В центрі умовного кола – квіти. Вони досі нагадують про моторошний злочин, який стався тут напередодні. На спотворене, напівроздягнене тіло молодої жінки, що лежало неподалік лісової стежки, випадково натрапила перехожа і одразу викликала поліцію. Побачене спантеличило навіть експертів. Вони припустили, що на бідолашну напали, розтрощили череп і, можливо, зґвалтували. Куртка була розтягнута, кофта розтягнута, футболка задрита, тому що навіть грудь отак була видна. Руки наверх отак. А штани, як вивернуті, як їх намагаєшся зняти, коли такі джинси, вони зняті і красні труси уздечками. Особу вбитої з'ясували швидко. Того вечора 35-річна жінка не дійшла до власної домівки лише якихось кількасот метрів. Сніжана, але вона спокійна, мила дівчинка. Доки кінологи прочісували лісосмугу, оперативники шукали відео з камер спостереження. І не дарма. В одному з найближчих до місця злочину кафе камера зафільмувала не лише жертву нападу, а й потенційного вбивцю – молодика з собакою. Затримали підозрюваного того ж дня. Був встановлений місцевий мешканець 95-го року народження, який скоїв даний злочин. Ході проведення подальших закладів він дав правдиві свідчення по даному факту. У квартирі підозрюваного правоохоронці знайшли і одяг та взуття, в якому у момент вбивства був хлопець. Речі хоч і були випрані, але неякісно, тож на них залишилося чимало плям крові жінки. На допиті 25-річний Богдан зізнався, що все почалося з випадкової зустрічі в кафе. Гуляв собака, забіжала собака в кафе. Там ця дама сиділа, випивала, курила. Забравши чотирилапого, Богдан пішов прогулюватися лісосмугою і вже за кілька хвилин почув голос пані, яку бачив у кафе. Вона ззаді йшла, розмовляла по телефону. Моя собака розвернулася, підбіжала к ній, вона її вдарила ногою. Я їй зробила замечання, говорю, що ти зробиш? Підозрюваний розповів, що нетвереза жінка не лише його облаяла, а й дала волю рукам. Ну а далі Богдан уже не стримував своєї люті. Вона мене вдарила з лівої руки. Дала мені пощечину. Я недовго думаю, дав їй в відповідку з лівої руки так же саме. Вона упала, почала храпіти, кров з рта, з носа. Ну, що? Недовго думаю, я ще на нього 6 ударів по голові. Взяв її за туловище, відволочив у посадку і кинув камінь на голову. Богдан твердить, що гвалтувати жертву навіть не намагався, а зірваний одяг пояснив тим, що волочив тіло землею. Тому що молодик здатен на вбивство, більшість сусідів і досі віри не йме. Общительний, завжди поздоровується. Ми з мужем не віримо тому, що це зробив Богдан. І вчора це шок, шок просто. До вироку суду підозрюваного, який визнав свою вину, триматимуть у СІЗО. Враховуючи тяжкість скоєного, йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.